Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежиттю. 20 січня – понеділок. Хтось називає цей день Х, або ж за аналогією з колишнім твіттером X, а хтось, як то ми з вами, уявлення не має, чого нам чекати. Єдине, певно, що ми можемо сказати вже зараз, навряд чи 20 січня наше життя розділить на до та після Дональда Трампа. Якщо коротко сказати, то і не 5 листопада, день виборів, не 20 січня, очевидно, нічого не змінять кардинальним чином. І це треба розуміти, це очікування, що щось десь станеться раптом. Ці завищені очікування дуже на стрес людей впливають. Я вам скажу більше, в наступні півроку нічого не зміниться кардинально. Навіть я вам скажу більше. Продовження лінії Джозефа Байдена і адміністрації діючої на сьогодні. Я був проти цього. Я вказував неодноразово, що це помилково для зовнішнього цього всього підходу, стратегії, в тому числі для США. Вони не слухали. І, в принципі, зараз продовжували політику, яку якщо далі продовжувати, як Джозеф Байден говорить, там і наступний президент має просто продовжити. Ні, я не думаю так. Це шлях в нікуди. Тому ми очікуємо змін. А от які ці зміни будуть? Тут 50-50. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до того, як ми зрозуміємо, якою буде політика новообраного, але не нового президента США Дональда Трампа по відношенню до України. Поки ж всі готуються до інавгурації. До речі, що би там не казали про вік Джо Байдена, а Дональд Трамп і в цьому його переплюнув. На час його офіційного вступу на посаду, на час його інавгурації, Дональд Трамп буде найстарший інавгурований в історії США президент, який складе присягу. Тобто станом на 20 січня йому виповниться 78 років і 7 місяців. Джо Байдену, коли він давав присягу, було 78 років і 2 місяці. З основних запланованих подій, які відбуватимуться 20 січня, буде служба у церкві, церемонія чаювання, церемонія присяги Дональда Трампа і Джей Ді Венса, прощання Джо Байдена і Камали Гарріс, підписання інавгураційних документів, інавгурований ланч, звісно ж, огляд військ і парад, підписання перших, як сказав Трамп, 100 указів і інавгураційний бал. На жаль, плану повернути Україні ядерну зброю або ж запросити її до НАТО немає. Хоча, напевно, мало би бути, бо, як випливає з інтерв'ю попередника Трампа Джо Байдена, Росія вже порушила всі домовленості, про які він, Джо Байден, з ними домовлявся. Я його запевнив, що там в Україні немає жодної ядерної зброї, і ми не повернемо її. Я сказав, що вони не стануть частиною НАТО, поки не змінять свою систему. Ми продовжимо допомагати їм рости, якщо можемо. Але у відповідь на це ти, Путін, не нападеш на них і не забереш їхню територію. Але це, певно, тому, що у США вже інша мітла, як каже руська пословиця, або ж віник, як кажуть в Україні, цей віник буде мести по-новому. Навіть інавгурація Дональда Трампа, як кажуть експерти, буде дивна і поломана. Ця інавгурація дивна. Перший раз поламані правила, тобто зараз представляти будуть не тільки посли, як раніше, але й от такі запрошені представники вищого рівня. Міністр закордонних справ, прем'єр-міністр. Усе це дійство буде проходити під пильним контролем правоохоронців, і для цього на службу викличать 25 тисяч бодігардів. Бо оскільки навіть передвиборча агітація Дональда Трампа проходила із замахами на його життя, кулю біля його вуха всі пам'ятають, то буде дуже пильна увага до всіх і кожного. І, певно, саме з цією метою захисту, буде встановлено 48 кілометрів тимчасового огородження висотою 2 метри, звісно, з рамками і контролем пропуску. Також буде запроваджено обмеження на польоти, а всю Пенсильванія-авеню завдовжки 3 кілометри буде закрито для автомобільного транспорту, тому що і Теслу, яка вибухнула біля входу у Трамп-Хотел, теж всі пам'ятають. А тепер про головне – про гроші. Бо Трамп – людина бізнесу і кожну розмову переводить в грошовий еквівалент. З розрахунку, зможе він чи не зможе на цьому заробити.
Навіть не вступивши ще офіційно на посаду президента, Дональд Трамп повідомив, що створить службу зовнішніх доходів для збору надходжень від масштабних тарифів, які він пообіцяв запровадити після. Каже, Штати надто довго покладалися на оподаткування великого народу за допомогою служби внутрішніх доходів. Тепер буде служба зовнішніх. Ну і він стверджує, що завдяки м'яким і жалюгідно слабким торговим угодам американська економіка забезпечувала зростання і процвітання всього світу, обкладаючи при цьому себе податками. А він, Трамп, хоче це змінити. Настав час це змінити. Сьогодні я оголошую, що створюю службу зовнішніх доходів для збору наших тарифів, мит та всіх доходів, які надходять із іноземних джерел. Тож Штати за Трампа почнуть, цитую, стягувати плату з тих, хто заробляє на них гроші за допомогою торгівлі, і вони почнуть платити, нарешті, свою справедливу частку. Тому 20 січня 25-го року стане не тільки днем інавгурації Трампа, а й буде датою народження служби зовнішніх доходів. Ну, щоб зробити Америку знову великою. Тож, що там з грошима? Можу сказати однозначно, що Трамп на собі не економить. Минулого разу на його інавгурацію було витрачено $107 мільйонів, а це був, на хвилиночку, 2017 рік. Джо Байден вирішив, що йому вистачить і $62 мільйонів, а Трамп каже, дякую, що зекономив, і тепер у 2025-му виділить на інавгурацію 170 з хвостиком мільйонів доларів. І незважаючи на те, що мова про інавгурацію, навіть цей день обійдеться Сполученим Штатам дешевше, ніж війна обходиться Україні. Війна у 2024 році коштувала Україні близько $100 мільярдів. Із них $40 мільярдів – це вклад України, і це лише ті гроші, які ми сплатили до державного бюджету, без донатів. Чому ми говоримо про гроші? Бо їх ми можемо порахувати. Це валюта, вона більш-менш стабільна. Порахувати ж безцінні людські життя у мене, вибачте, не підіймається рука. І хоч в Європі цінують кожного військового Збройних сил, та все ж, коли ми переходимо на риторику «наші військові гинуть через те, що у нас не вистачає зброї», Штати сприймають це як щось загальне. Море крові, як сказав Трамп, і так далі. Саме тому ми переходимо на мову цифр, і вони розуміють її краще. Війна 2024 року десь коштувала для України щодо забезпечення сил оборони близько $100 мільярдів, з яких 40 мільярдів – це вклад України, 35 мільярдів США, Європа – 25 мільярдів. Ось приблизно вклад кожного з нас. Ми звикли, що цифри не брешуть, тому, дивлячись на ці самі цифри, ми бачимо, що найдорожчою ця війна є все ж таки для України, як не крути, і це у всіх сенсах цього слова. 40 мільярдів вклала Україна, більше, ніж США, тому, звісно, ми завжди дякуємо союзникам за підтримку, але просимо не забувати про те, який вклад у цю війну робить Україна. При цьому сума, яку виділили Штати на допомогу Україні, дорівнює сумі, на яку Україні допомогла Європа. І саме це, на думку Дональда Трампа, є неправильним і нерівномірним. У понеділок під час виступу перед Європарламентом генсек НАТО Марк Рюте теж і собі сказав дві важливих речі. Точніше, сказав він їх країнам Північно-Атлантичного альянсу. Річ перша. Якщо не підняти планку витрат на оборону вище 2% від ВВП, то через 4-5 років країнам Європи доведеться вивчати російську мову або їхати до Нової Зеландії. Так і сказав. Друга, якщо США вийдуть з НАТО, то Європейському Союзу доведеться витрачати не 2% від ВВП на оборону, а всі 8, а може і 10%. До того ж, на досягнення реальної обороноздатності у Європи піде від 15 до 20 років. Бо хоч Росія і під санкціями, але їх військова машина працює в 3 зміни. Без бюрократії і великих зарплат на виробництвах. Ну, якщо з зарплатами в Європі не проблема, то час, як ми вже переконалися, точно не їх сильна сторона. І взагалі Рюте виглядає доволі правильною людиною у правильному місці у потрібний час. Але зараз не про нього, а про витрати, якщо вже почали говорити. Сказали про США, про Україну, і тут тепер і до країн НАТО дійшли. Просто якщо порівняти витрати країн НАТО на оборону у 2024 році і у 2021, якщо посилатися на дані Атлантичної ради, можна побачити дещо більше. Найбільший ривок з моменту російського повномасштабного вторгнення зробили Польща, Естонія, Латвія, Фінляндія і Данія. Це всі країни Північно-Балтійської вісімки, тобто Скандинавія плюс Балтія. Витрати ще 17 країн чомусь
навпаки зменшилися і навіть не подолали планку у 2%. А ось Італія, Канада, Іспанія, Португалія, Словенія та Хорватія не зробили практично нічого за весь цей час. Хорватія взагалі впала з 8-го місця на 24-те з витратами серед країн НАТО. Великобританія і Франція, власне, могли би зробити набагато більше для себе. Ну, хіба що весь цей час вони намагалися максимально робити щось для нас. Подивимося на цю статистику за рік. Чи вдасться Рюте і, звичайно, Трампу змусити країни НАТО довести витрати хоча б до 3-3,5%. Але тут знову ж таки час покаже. Утім, якщо вже бути до кінця чесними, то і в Росії все ж таки не все так добре, як вони про то говорять. Витрати на оборону вони то збільшили, економіку на військові рейки поставили, але наші захисники раз у раз говорять про те, що літаків і танків на фронті зараз Росія використовує набагато менше, роблячи основну ставку, основний акцент на живу силу або ж тимчасово живу силу. Проблеми з економікою в Росії великі. Щоб там Путін не розказував, що в нього все класно, нічого не відбувається, брехня. Вони кажуть, центральний банк з усіма силами намагається стабілізувати рубль, економіка погіршується, є інфляція, велика заборгованість корпорацій. Одним словом, він накачав економіку на словах, а по факту маховик економіки не запустився. Я вам вчора і про стабілізаційний їхній фонд казав, що вони витратили 2/3. І от якщо Путін зараз йде ва-банк, робить вигляд, що все по плану, але чомусь призиває резервістів на збори, просто так, боєздатність перевірити, то Україна теж може підвищувати ставки, як своєю присутністю на Курщині, і про це говорять і в Сполучених Штатах, і в Україні. І ось якраз таки наша присутність там може спричинити щось, що, до речі, траплялося. В тому числі Саліван заважав цьому, щоб воно відбулося. Наприклад, наступ на Курщині, коли Залужний своїми генералами хотіли йти далі, доганяти росіян і знищувати, американці, Саліван забороняв. Чи, наприклад, коли в Росії, там без нашої участі, але тим не менше, Пригожин йшов на Москву на Путіна, і Саліван теж в книжці Вудворда про це пишуть, що Саліван теж намагався допомогти Путіну, тому що для нього більш непередбачуваний був якраз таки Пригожин. Для нас було, щоб жуки в банці передавили один одного, а ми, як старий китаєць, сиділи на берегу річки і дивилися, не річці Дніпро, зрозуміло, що. Сиділи десь на Черкащині, там, де похований Кобзар, і дивилися, як трупи ворогів пропливають. Да? То тут бачимо, що Саліван працював на те, щоб зберегти Путіна. Хіл каже, що може ще раз таке статися, втретє, і тут надію, що ми свій шанс уже точно не прогавимо. Або ж, як сказав онук Карла І, останнього імператора Австро-Угорщини, маленька Росія – маленькі проблеми, велика Росія – великі проблеми. І ніяк не навпаки. Після чого закликав до демонтажу державного утворення Російська Федерація, назвавши це головною зовнішньополітичною метою Європи. Австрійський політик і депутат парламенту Австрії Карл фон Гасбург закликав до деколонізації Росії, закликавши при цьому визнати її новою політичною метою для безпеки Європи. Єдине питання, коли саме цей шанс, про який говорив Микола Давидюк, нам може перепасти, бо поки нас попереджають про один небезпечний момент. Дональд Трамп до того ж всього любить робити результат в такій динамічній, скажімо, динамічних змінах. Коли все, не хаос, не хочу сказати, що хаос, але є якась ситуація, яка постійно змінюється, йому легше з точки зору його психології і його моторики, навіть як людини, досягати тут успіху. Я бачив це, як він робить. І це буде один із моментів. Другий момент, це дуже небезпечний для нас. Правила в світі починали ламатись не Дональдом Трампом, звісно. Тут долучився російський очільник максимально. Китай за спиною також стоїть. Тобто великим вигідно ламати правила. Правила і норми – це для слабких. Право сили – це для великих. От зараз ми на тому етапі, де право сили переважає силу права вже. Тобто не діють норми, статути ООН, право сили переважає. І, на жаль, інші сильні будуть тільки під це підлаштовувати свої дії.
Але якщо повернутися на хвилинку назад до шансу, який нам все ж таки може перепасти, як я говорила раніше, абсолютно непередбачувано і неочікувано, як домовленість, наприклад, між Ізраїлем і Хамас про зупинку бойових дій. І хоч угода підписується ще за каденції Байдена, та все ж поговорять, що руку до неї доклав саме Дональд Трамп. І хоч взаємні звинувачення про порушення цієї угоди вже лунають, та все ж припинення вогню поки діє. Після 15 місяців конфлікту учасники переговорів домовилися про припинення вогню у секторі Гази і про обмін заручниками. Угоду ще офіційно не оголошено, проте джерела розповіли, що документ передбачає попереднє припинення вогню строком на 6 тижнів і включає поступове виведення ізраїльських військ із Гази та звільнення заручників, яких утримує Хамас. Своєю чергою Ізраїль має звільнити палестинських утримуваних. І от за даними CNN, очікується, що Хамас та союзні йому групи бойовиків звільнятимуть 33 заручників, захоплених в Ізраїлі під час атаки 7 жовтня 2023 року. Натомість Ізраїль звільнить сотні палестинських в'язнів. І прем'єр Катару Аль-Тані під час прес-конференції у середу заявив, що угода про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас набуде чинності вже 19 січня. Я розумію, що це не 3 роки безперервних бойових дій, точно не 11, як Росія напала на Україну, але маленька перемога Дональда Трампа вже є, а його каденція ще навіть не розпочалася. Тому, звісно, захоплений і окрилений цим здобутком, скоріш за все, він намагатиметься швидко вирішити війну Росії з Україною. Ну, як ми бачимо, все ж таки здобути перемогу навіть менше, ніж за 24 години, таки можливо. Було би, як то кажуть, бажання. Ну і що цікаво, бажання таке нібито є у Трампа. Так говорить принаймні Олаф Шольц. Але вважає Маска доволі небезпечним типом. Канцлер Німеччини не очікує, що США припинять військову допомогу Києву після інавгурації Дональда Трампа 20 січня. Шольц розповів пресі, що двічі говорив із Трампом вже після виборів, і що між Берліном і Вашингтоном йде інтенсивний дипломатичний діалог. І Шольц також прокоментував позицію американського мільярдера Ілона Маска, який раніше вже під час виборчої кампанії у Німеччині різко критикував німецьких політиків, зокрема і самого Шольца. Каже, він підтримує вкрай правих по всій Європі, у Великій Британії, в Німеччині і багатьох інших країнах. Це абсолютно неприйнятно і це ставить під загрозу демократичний розвиток Європи. Так каже канцлер Німеччини. Я ж кажу, тримаємо схрещеними пальчики і продовжуємо робити свою повсякденну роботу. Ну а також рахуємо 24 години до, відлік яких вже розпочато.